Ні дерибану землі. Так мораторію в Ужгороді. Це Іштван Цап 2 роки тому до виборів у міську раду Ужгорода. І хоч чинний чиновник тоді не балотувався, однак підтримував одну із політичних сил, зокрема, як і кандидатуру Богдана Андрієва на крісло міського голови. Після перемоги Андрієва пан Цап заслужив крісло першого заступника мера. За 2 роки на посаді нічим не вирізнявся. Однак події минулого тижня прославили чиновника на всю країну. У міській раді Ужгорода обшуки, шукають докази. Знову ж таки, причина – земля. Прокуратурою області Закарпатської, слідством нашим, спільно з працівниками відділу по боротьбі з корупцією Служби безпеки України в Закарпатській області, в результаті кількомісячної роботи викрито групу осіб, серед яких входять також посадну, з числа яких ходять і посадовці Ужгородської міської ради. Майже до вечора у міській раді Ужгорода щось шукали. Працювали працівники СБУ із Закарпаття, навіть з Києва, прокуратури. Перевіряли і домівку Іштвана Цапа та ще деяких фігурантів у справі. Вже ввечері стали відомі подробиці слідства. А саме, хабар вимагав нібито Іштван Цап, перший заступник Ужгородського міського голови. А зловили посередника, який отримав вже другу частину хабара. Просили гроші за сприяння, якраз таки в прийнятті відповідних рішень на сесії у земельних питаннях. А сума 45 тисяч гривень – за ці гроші нині хіба метр ділянки купити можна. Подробиці слідства правоохоронці не розголошують. А в СБУ кажуть, подібні схеми проходили в міській раді не вперше. Співробітники Служби безпеки України спільно з прокуратурою викрили посадовців Ужгородської міської ради, які вимагали систематично гроші з приватних підприємців за зване вирішення земельних питань. У справу втрутився і сам генпрокурор України Юрій Луценко. Без суду звинуватив Іштвана Цапа у втечі і причетності до справи. Облпрокуратура та управління КСБУ зафіксувало на вимаганні хабаря першого заступника мера Ужгорода Цапа, який вимагав у підприємця 40 тисяч гривень за дозвіл приватизації землі. Посередник, визначений хабарником, сьогодні затриманий при отриманні другого траншу хабаря. Громадянин Цап перебував у цей час в Києві і, дізнавшись про це, подався в біга. Рекомендую йому негайно прибути в прокуратуру з повинною. Можна навіть укласти угоду зі слідством, якщо вказати, кому йшли гроші нагору. Цап утік. Як не вірити словам генпрокурора, який, до речі, добряче роздратував користувачів інтернет-мережі гучними постами. Мовляв, як генпрокурор без суду звинувачує, але це цитата з іншої прози. Іштван Цап в Угорщині, ні в Києві, ні втік в іншу країну. Невідомо, адже телефон чиновника не відповідає. За словами прес-секретаря обласної прокуратури, розшукують ЦАПа на кордонах України, зокрема в Угорщині. Подався в біга. На даний час правоохоронці з'ясовують його місцезнаходження. Юрій Віталійович йому рекомендував здатися слідству і співпрацювати з слідством. Поки Цапа шукають за кордоном, він з'являється у соцмережах. Постить фото зустрічі з партнерами з Житомиру і запевняє, нікуди не втікав. Працюємо з нашими житомирськими партнерами по цілому ряду питань. Встановлення в Ужгороді сучасних зупинок, впровадження електронного квитка, придбання багатофункціональної прибиральної техніки. Чую, в Ужгороді вирують пристрасті. Публічно повідомляю те, що розкажу всім бажаючих з правоохоронних органів. Ніяких грошей не брав. Жодних сенсацій. В Києві на нечищеному тротуарі і там таки є, впав телефон. Деякий час зв'язок ускладнений через це. Без сенсацій. А тим часом, поки підозрюваний у хабарі та правоохоронці з'ясовують стосунки у соцмережах, депутати міської ради, як ні в чому не бувало, збираються на чергове засідання сесії. Без жодних пояснень ситуації розпочинають засідати. Попри вчорашні обшуки, у міській раді пов'язані із систематичними поборами та вирішення земельних питань, про які заявили у СБУ, із порядку денного питання землі не виключили, хоча такі пропозиції від депутатів звучали. В цілому, у порядку денному питань, що стосуються землі, майже 10. Сьогодні було розглянуто більше 10 питань, але в кожному з питань є свої підпункти, тобто там їх було досить багато. Ми не будемо голосувати за земельні питання до того часу, поки не проведено інвентаризація земельних ділянок в місті Ужгороді, про яку дуже так багато нам говорили. А вже по завершенні сесії мер міста таки вийшов до преси. Голова розповів, земельне питання, через яке і розпочалося слідство, з порядку денного виключили. На сьогоднішній сесії одне земельне питання. Воно стосується цієї справи, вчорашній сесії? Так, воно стосується цієї справи, тому це питання було сьогодні знято з розгляду. Це адреса Собранецька об'їзна дорога. Це там, здається, є заправка і є автомийка. Вам рекомендували правоохоронці зняти це питання? Так.
Відповіді голови на питання журналістів щодо причетності ЦАПа до скандалу звучали як у народному прислів'ї «Моя хата з краю, нічого не знаю». Де перебуває наразі Іштван ЦАП? Нібито у відрядженні в Києві, зазначив міський голова. Каже, зі вчорашнього дня з ним не розмовляв. Все, що мені відомо, це відомо з вчорашньої прес-конференції в обласній прокуратурі. Що це за людина, яку затримали? Може, ви щось більше про нього знаєте? Мені невідомо, хто це за людина. Я не можу вам сказати, я не знаю, що це за людина, про що ви зараз говорите. І про суму грошей, відповідно, так само? Мені невідомо. Все, що мені відомо, це з засобів масової інформації. Самого Андрієва, з його слів, наразі не допитували. Однак це питання часу. І тут п'ятниця ранок. Іштван ЦАП знову виходить на зв'язок. Спочатку з'явився у соцмережі, де повідомив, зранку йде до обласної прокуратури. І справді не забарився. З самого ранку п'ятниці чиновник, якого звинуватили у хабарництві, прибув до обласної прокуратури. Заступник мера каже, нікуди не тікав, в Угорщині не був, ну і, власне, про ніякі хабарі нічого не знає. Повернувся до міста і в першу чергу йду на зустріч до працівників прокуратури. Вас викликали, у вас була повістка? Ні, не було нічого. Не було нічого. Більше то, наскільки мені відомо, вчора принесли повідомлення про підозру. Взагалі дивно, ну, навіть не поспілкувавшись, не відібравши пояснення. Обшуковували ваш будинок, кабінет, що звідти? Щось забрали з вашого будинку, що знайшли? Нічого не знайшли. Ні зброю, ні наркотики, ні значні якісь суми з кабінету. Скільки грошей знайшли у вас вдома? Наскільки мені відомо, зі слів мого старшого сина забрали його 5 тисяч євро, які він десь там приклав, бо продав свою машину, там якусь Ауді на словацьких номерах. Іштван ЦАП стверджує, ніколи не мав стосунку до земельних питань. Тим більше, коли в місті оголошений мораторій на землю. Вважає, баталії, які тривають навколо його особи, комусь вигідні. Тим паче, що має доволі багато недоброзичливців. Мабуть, багатьом хотілося бачити мене десь в бігах. Або ж десь там, десь закритим, прикритим. Ну, насолив за рік багатьом. Ну, нічого, я знав, на що йду. Я знав, що кожне подібне рішення – це конфлікт, серйозний конфлікт. Тим часом і в обласній прокуратурі теж не забарились. І вже за 2 години після візиту Іштвана ЦАПа зібрали журналістів на брифінг прокурора. На жаль, кримінальним процесуальним кодексом ми є обмежені в певних своїх діях, враховуючи, що він прибув сьогодні зранку, як він стверджує, добровільно до прокуратури Закарпатської області. Підстав для затримання його по цьому злочину, у всякому разі, згідно КПК України, немає. Заступник прокурора повідомив, наразі вже підготовлено позов до суду про затримання та позбавлення посади на час слідства першого заступника міського голови. Окрім того, 2 підозрюваних по справі вже затримані. Зокрема, оголошено підозру депутату міської ради, голові земельної комісії Станіславу Пономарьову. СБУ спільно з прокуратурою Закарпатської області, нібито при проведенні обшуку у помешканні Пономарьова, знайшли мічені купюри. Один з них затриманий і перебуває в ізоляторі тимчасового тримання, чи, можливо, навіть зараз з ним проводяться слідчі дії в приміщенні прокуратури. Другий, зіславшись на поганий стан здоров'я, перебуває зараз на лікуванні в медичному закладі. Однак скандали із землею в Ужгороді, зокрема, її роздача наліво та направо, під забудови, де можна і не можна, проблема не одного дня, а точніше і не одного року. Чи не на кожній сесії в порядку денному земельні питання, попри відсутності інвентаризації землі. Депутати їх затверджують більшістю компромісно, мовчки, без усяких скандалів. І ось те саме кафе, де, судячи з фото, проходило затримання посередника. Дали розміщення прямо навпроти міської ради та неподалік управління СБУ в Закарпатті. Депутати тут нерідко засідають за філіжанкою кави. Та хто б подумав, що тут під прицілом СБУ проводять такі операції? Ну, я від колег, спілкуючись з колегами, також чув їхню думку, що от вони бачили цю людину, що ця людина брала участь там в організації якихось фестивалів, заходів. Ну і, власне, Іштван Юлійович, який за цей час 2 дні добряче прославився. Його наразі чекає рішення суду за 208 статтею. Слухання відбудеться в понеділок. Тож, хто винен, хто ні, покаже слідство. Варто сподіватися, що стануть відомі імена всіх причетних до розкрадання землі. Хочеться вірити, що чекатиме їх справедливе покарання. А правоохоронці таки доведуть почату справу до кінця і звично, як вони самі твердять, схему розкрадання громадської землі буде знищено.